Для Шевченка нова площа. Колишню музейну нині імені Великого Кобзаря почали реконструювати. Проєктувальник та підрядник товариство МУР, керівництво міста дало достатньо короткі терміни здачі в експлуатацію, тож там робота кипить. Коли і якою буде площа Шевченка, дивіться далі у сюжеті. Ось уже третій тиждень площу Шевченка реконструюють. Уже зняли залізобетонні тротуарні плити, бордюри та підпірні стінки. Проклали електрокабель зовнішнього освітлення та систему відеонагляду. Усе це лише підготовчі роботи. Основна доля ще попереду. Головне – зберегти автентичність місцини. Це розташування площі, воно якраз зобов'язує зробити площу в такому ж стилі, в старовинному. Це не може бути ніяк така сучасна площа, як, наприклад, Майдан Незалежності получився. Разом з тим, вона повинна бути і функціональна. Щодня тут працює до 20 чоловік. Серед тих, хто сьогодні робить свій внесок у історичну реконструкцію – студенти 5-го училища. Тут вони проходять практику. Хлопці небагатослівні, Шевченка процитувати, на жаль, не змогли, але свою роботу знають. Перед нами реконструкція, допомога в реконструкції. Очищаємо, рівняємо, щоб було рівно. За колишню музейну площу взялися із березня місяця. Спочатку встановили пам'ятник Тарасу Шевченку. Ініціаторами були благодійний фонд «Подільська громада» разом із міською радою. Остання тоді ж прийняла рішення про перейменування площі та виділила трохи більше 4,5 мільйонів гривень на її реконструкцію. Тут буде гранітна бруківка, ландшафтний дизайн, озеленення. Встановлять лавочки, урни, декоративне освітлення, діятиме Wi-Fi. Загалом міській раді сподівається, що площа Шевченка стане своєрідним Монмартром. Ця площа надає нам можливість нормально відпрацювати такий маршрут відпочинку і огляду міста Вінниці, розпочинаючи, наприклад, з центру, там, з площі Небесної Сотні, Незалежності, площа Шевченка і фонтан Рошен. Тож, перед будівельниками стоїть відповідальне завдання. До того ж, строки піджимають. Відкрити оновлену площу Шевченка планують до Дня Незалежності. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».